Усім привіт! Ви на каналі Аліна Рюк, і ми з вами сьогодні продовжуємо проходити, я проходжу, ви дивитеся Stray Gods Roleplaying Musical. Так, відео на 3 людини, так, мало переглядів. І що? І що, мені вони що, всралися чи не всралися? Ні, абсолютно, тому що мені гра подобається. Поїхали. А мені байдуже. Ні, реально, мені подобається. Я не буду іншу гру грати, поки я це не пройду. Aphrodite з партії. Що ми закінчили на історії з Медузою. До речі, мені так подобається, як тут персонажі прописані, саме в цій інді. Вони реально всі цікаві і всі оригінальні. І в мене аж виникло бажання прочитати, подивитися, які зараз виходять книжки, якось пов'язані з Грецією. До речі, всіх вітаю з весною. Весна прийшла, хто не в курсі, тепер будете в курсі. І до речі, ось зараз якраз такий період, коли опалення увімкнено, а на вулиці вже жарко. І через це в приміщенні немає чим дихати. Але якщо опалення увімкнути, то буде холодно. І що робити? Нічого не робити. Жалуватися на відео. Поїхали. Афродіта партії? Це воно в будинку цього чмошника рогатого? Ну давайте. Це все краще, ніж квартира засрана Аполлона. Аполло хотіла сказати. Вспомни бомжа, от він. Моднява вечірка є. Купка незнайомців є. Грейс, яка абсолютно не вдягнена відповідно, є. І що я маю тут робити, блін, в біса? Грейс? Не трогай мене! Я тут, не трогай мене, відійди! Я ж запрошена, хіба ні? Я просто дивуюся, що ти взагалі знала, що вона відбудеться. Персефоні сказала, що я повинна прийти? Чим би це не було. Персефоні не сказала тобі? Чому я не здивована? Ну, йобуйся. Собака ти бродяжна. Нічого немає проти собак бродяжних. Це більше образа на собак, чим для Аполло, коли я так говорю, але тим не менш. Я прийшла для того, щоб допомогти Афродіті. Я не знаю, що я... Чесно, я не знаю, що я прийшла. Мені сказали прийти, то я й прийшла. Звучить так собі. Так і ти мені не сказав. Що ти вийобуєшся? Персефоні сказала, що мені може тут допомогти хтось чимось. В тебе ж немає жодних спогадів від Каліопи. Ніякого відчуття дежавю, спогадів. Ні, а мають бути? Ну, врешті ти маєш все одно все згадати. Ми називаємо це вейл. Врешті ти згадаєш все, що робила Каліопа, чим вона жила. Можливо, це як... Пам'ятаєте, ми дивилися... Ну, може, не ладно, навіть не так. Можливо, це як ідея з Аватаром, з мультика Аватар. Коли, наприклад, ти можеш в якийсь момент там, піти в якісь медитації і поговорити зі своїми попередніми аватарами. І може така ж сама історія, що спогади попередніх муз передаються наступній музі. Тим паче я головна муза, я маю все знати. Я сама умна. Це звучить круто, жесть. Мені про це ніхто не казав. Ви мали про це розповідати новим айдолам. Зазвичай нові айдоли обираються. І вони мають це знати. Але Калайпі вбили, і цього ніхто не очікував. Блін, знаєш, ну, ми такі старі, жесть. Дуже багато спогадів. Дуже важко розділяти, ким вони були, ким ти є зараз, і як це все об'єднається в одну історію. Я стану Каліопою, врешті-решт, це звучить жахливо. Зі мною все буде супер-пупер, не неї. Я не думаю, що я забуду, хто я така. Ти не перестанеш бути собою, ти просто також будеш всіма, хто не є тобою. Я розумію. Треба трошки часу, щоб з цією ідеєю звикнутися. Окей, як це все пов'язано з вечіркою? Афродіта змінилася, відколи ми прийшли в новий світ. В неї жахливі спогади про те, як їй довелося пережити війну. Передавання її оцього духу, Ейдеона, потребує трошки часу. І через це вечірка влаштовується. Афродіта збирається померти? Через це вечірка?
Це екстремально звучить. Афродіта збирається померти і передати свій Ендіон комусь іншому? Вода, вона збирається передати свій Ейдеон. Да, вона скоро помре, да. І передай свою душу обраному наступнику послідовнику. Перед всіма ми тут, щоб допомогти Грейсі. Щоб зробити це легше для Афродіти. Щоб вона зробила те, що вона повинна зробити. Ми тут, щоб їй сказати пока-пока, Афродіта, пока-пока. О, кек. Ну, це нормально. Ну, я не проти, хорошо. А вона робила це раніше? Ну, її... Блін, типовий вопрос. Ти це підтримуєш? Звісно. Мені не подобається ця ідея, я зрозуміла. Okay, so what did Aphrodite want Calliope to do? What does she want me to do? Що Афродіта хоче, щоб я зробила? Афродіта ще не прийшла? Поки вона не прийшла, я просто пропоную тобі десь змішатися з кимось. Змішатися. Да, змішатися. Поговори з Еросом. Або ми можемо з тобою поговорити, якщо ти хочеш. Я ж плюнула. Спробуй розслабитись, Грейс. Ну да, розслабитись. Це те, для чого ця вечірка була влаштована. Я не хочу говорити ні з Еросом, ні з Аполло. Я не знаю, що гірше. Ладно, давайте з Еросом. Аполло гірше. Я його не стягую. Чого Ерос такий грустний? Грейся. Гей, Ерос. Приємно... Ладно, може це була погана ідея, треба було з Аполло. Він хоча б руки не розпускав. Афродіта, ти така рада, що ти прийшла. Це так багато значить, ти не уявляєш. Що, рілі? З тобою все нормально? Ти виглядаєш притрушеним, м'яко кажучи. Бобік, кожен раз, коли вона це робить, я не знаю, як з цим впоратись. Я просто хочу бігти нагору і вимагати їй, щоб вона перестала це робити. Але ніколи не виходить. Вибач, я не повинен був це на тебе викидувати. Просто поганий тиждень. Блін, чел, я не твоя подружка, не треба реально на мене це все опрокидувати. I feel for you. Добре, що я не обрала шлях харизми. Я б ніколи в житті не обрала цей варіант. Типу, я знаю його 5 хвилин від сил, я один раз бачилася з ним в клубі, і він говорив мені про єблю. А зараз він починає до мене лізти руками своїми і голим торсом. Я вахую. Це дуже дивно. Ні, не окей. Я хочу, щоб він думав в слідуючий раз. Що він робить? Це так дивно. Що тут відбувається? Якийсь бетріп. Просто вся ця вечірка змушує мене почуватися трошки так собі. Я розумію, що ти маєш на увазі. Кожного разу, коли Афродіта забуває, на якийсь час. Але я не забуваю. Я пам'ятаю все. І ці страшні сни, панічні атаки. А тепер я організовую це зібрання знову. І щоб вона змогла померти. Знову. І я буду дивитися на це. Знову. А хіба не всі вони такі? Він просто робить вигляд, наче Афродіта одна така. А що сталося з Афродітою? Можна я спитаю, що сталося? Я не хочу вирискувати, нишпорити. Але я реально ніхуя не розумію. Я знаю. Але це сталося з Афродітою, не зі мною. Це не моя історія, щоб розповісти. Блін, чел, ти чого ти ниєш? Я не буду допомагати? Я не можу її просити ні про що. Я не буду. З тобою все нормально? Це реально не моє діло. Ні, це твоє діло. Я маю на увазі, це не твоє діло. Але вона реально хоче, щоб ти була присутня, тому ти повинна знати. То ти розкажеш чи ні? Те, що сталося, це те, що сталося з її братом. Він пропустив першу війну, тому він був приречений на ще одну. Він знайшов закинутих смертних і розповів їм про концепцію айдолів. Вони прийшли за нами, і вони напали на нас. Деякі навіть були вбитими, навіть Афродіта. Вони її в кайдани, типа, схопили, в підвал засунули. Ну, типа. Афродіта втекла. Але вона зараз тут. Отже, вона втекла.
She didn't. Вона не втекла. Do you know the name Hephaestus? Ти знаєш ім'я Гефестус? No. Should Ні, I? знати маю я. God of smiths. He could Бог make ковальства. anything, any tool or weapon. Він може зробити будь-що, He was будь-який Aphrodite's husband. прилад, He зброю. adored her. Він був When he found out the mortals were torturing her, хазбенд He went mad. Афродіти. he was determined to save her. Він They був tortured рішучий, her? щоб її врятувати. Nothing extreme. Вони й тортували, I'm нічого told. екстремального. They Мені were так too казали. frightened, but they were also Вони determined to були wring знато every last наляканими secret out of her. для того, щоб So, who knows how long that fear витащити would з last. нею всі Thus, секрети. Hephaestus made a deal. І Гефестус With the, з ними jackbooted зробив guys. угоду. No, Зі смертними? Ні, with their enemies. з That's ворогами what saved смертних. Це те, що її врятувало. Єбать! Дуже запутано. Розкажи мені про угоду. Then this deal is how Aphrodite survived. It's how Це we all угода, survived. як Афродіта вижила. It's what brought us to the Це new те, як ми world. всі вижили. Це те, що нас Hephaestus принесло в saved новий us all. світ. Never saw Гефестус him нас again. всіх рятував. That was the deal. Ми його більше ніколи не He бачили. would leave, І в make цьому their була precious суть умови. weapons and never look back. Він зробив нам ахуєнну зброю і Aphrodite більше never ніколи even не got to say повернувся. goodbye. І Афродіта ніколи не Because Aphrodite прощалась. didn't even like Hephaestus when they were Це married. дивно, тому що Афродіта навіть не She seemed to любила resent every minute Гефестуса, they were together. коли вони одружилися. But now he's all she can think about. Але зараз він це все, про що вона може думати. Боже, які у вас тут трикутники запутані. Їй треба моя допомога? А що можна Is there зробити? no other way? Does Aphrodite really need to... Можна якось Афродіті допомогти? I've asked that so many times. Помогти She's померти? tried magic, drugs, Вона намагалася psychotherapy, якось магічним meditation, шляхом, наркотиками, everything we психотерапією, could possibly медитацією. think of. But for a while, Щось she'll там deny anything is придумати. wrong. It all seems fine, and I start to hope. У мене була Maybe this надія, time що все буде will be хорошо, different. що цього разу And the все буде nightmares інакше. begin, and the Але memories знову return, почались нічні жахи, more спогади with each повернулися. passing day until Все більше з кожним наступним днем. I hate it, but I see her agony. I can't deny her Я this. це ненавиджу, але я постійно бачу те, що вона мучається, і я не можу про це не думати. Я не розумію, я упускаю момент, чого вона приречена на те, щоб вмирати і знову як перенароджуватись. Я не розумію. Бо треба було в з попереднім співбесідником це поговорювати. Я думала, що я все зрозуміла. А я тільки знала. Я не знала, що я не все зрозуміла. Я думала, що я все зрозуміла. Це хіба не суїцид? Я не розумію. Їй треба моя допомога. А так, а чим ти поможеш? Це ж цикл, типа. Петля, Alan Wake. Хіба це не суїцид? Maybe I just don't understand, but... Isn't this... like suicide? Some of the idols have committed suicide. Деякі з айдолів They let themselves die суїциднулись. without passing on their idol on. померли, не What передаючи happens? свого What you'd айдола. expect. І що They're сталося? gone Вони просто зникли. forever. Назавжди. Mother says she can't do that. Мама каже, що вона не може так зробити. Вона не хоче. Not until she sees Hephaestus again. Не I поки вона не suspect. побачить знову Гефестуса, Not Гефестуса. that what's happening here is anything casual. She still has to die. Їй треба буде померти For a на while. якийсь проміжок часу до того, як переродитися, типу. А чого вона не може постійно жити? А чого вона не може жити? Немає такого варіанту питання. What is my part in all of this? I'll help if I can. Я допоможу, якщо я можу. Aphrodite loves drama. Афродіта She любить always драми. Вона завжди їх She wants любила. us here to Вона хоче, щоб ми були тут, remember. щоб пам'ятати, celebrate our щоб history. святкувати нашу історію. She'll ask you to use your power as part of the celebration. Вона попросить тебе використати Can you твою use it силу to як частину свята. inspire her? Ти можеш її використати? Щоб I її can't force надихнути? anyone to do Я не anything можу they нікого don't want змусити to, щось Paris. робити, а робити That's те, що not вони what не I'm asking. хочуть. Це не те, що я прошу I тебе believe зробити. that Я вірю, що deep глибоко down всередині вона she не doesn't want to do хоче this більше any longer. продовжувати це робити. She must see it isn't working. Вона має побачити, She just що це needs не the працює. strength to- Їй просто треба сила, try. щоб спробувати. Or I hope that's all she needs. Або я сподіваюся, що це все, що їй потрібно. Єбанутись. Я зроблю my best. Але це вона, це ж я не можу когось змушувати. Я можу попробувати, але я не впевнена, що я взагалі хочу пробувати. Це її діло. Я не хочу її взагалі трогати, хай робить, що хоче. Навіть якщо вона хоче померти, це її діло. Ну що ти, якщо ти What if помиляєшся? you're wrong? What if she decides not to do Може, їй this and краще it keeps знати. getting worse? Що якщо Then їй I'll буде be with her. гірше? Тоді я To буду help з her reach нею. the other side. Допоможу їй дійти If до she іншого can. боку. А якщо вона не може?
If she can. Ну да, якщо вона зможе. It's a lot to ask. Це дуже велике прохання. Я розумію, якщо ти не зможеш. Все, що я One way прошу, or another, is to get through так tonight. чи інакше, це просто пережити сьогоднішній вечір. Юбнутись. Я не буду... Ладно, давайте Апово. Що Апово може розказати? Він такий занедбаний, стоїть під стіночкою. Не такуся. Я знаю цих людей, Грейс. Я їх знаю все життя. Інколи я чувствую, що я наче їх взагалі не знаю. Чи вони не знають мене? Я така глибока душа. Я такий складний, я такий сложний. Не то, що вони всі. Ерос хоче, щоб це кончилось. Він розбитий. Бідний Ерос. Each new successor, his hopes rise up once more. And then he watches the new Aphrodite crumble. Кожен раз він бачить, як Афродіта на шматки розпадається, шматочок за шматочком, поки це не почнеться знову. Це так сильно відрізняється від старих днів. Once he was the eternal disaster, and Aphrodite kept constant vigil over him. Раніше Афродіта мала над ним силу якусь. Може, він відчуває, що він її винен? І думаю, що він попіздує за нею в темні темноти, глибоко-глибоко, куди б вона не попердоліла. Не знаю, що робити. Я піду на вечірку. Я зря підійшла. Давайте чекати Афродіту. Давайте співати. О, Афродіта стільна. А це хто? Моя сім'я. Мати вас всіх тут, зібраних знову, щоб зі мною зустрітися. Мене більше підштовхує до майбутнього, ніж будь-що інше. Мої найдорожчі, найкоханіші і друзі, і подружки. І ти. І я. Блін, подружка моя хороша, сладенька. Я навіть не думала, що ти зможеш тут когось бути, незважаючи на всі проблеми, які тебе спіткнули на твоєму шляху. Але опа, де ти тут? Приємно познайомитися, зустрітися з тобою знову. Ми можемо поговорити тет-а-тет? Ти могла мене просто запросити? Приємно знову познайомитись. Афродіта. Реально. Ну, типу, 1 на 1 цього разу. А, да. Бідна Каліопа. Така втрата для нас всіх. Я буду по ній сумувати. Зайшовши так далеко. Ні, я не хочу про це думати. Це занадто. Це Грейс? Нова муза? Мої манери тупорилі. Грейс, познайомся з приколдесною смертною жінкою, яка сьогодні стане новою мною. Привіт, мене звати Венера. І я реально Венера. Приємно себе познайомитися. Типу, Афродіта передасть... Ну, це як спадкоємиця. Окей, Афродіта. А ти обрана? Приємно познайомитися. Ти обрана? Тебе обрали? Це буде дивно дивитися за цим всім. Тому що я обрана? Ну да, бо я не була обрана таким чином. Афродіта мені сказала. Мені шкода. Це звучить жахливо. У вас буде ще час поговорити пізніше. А давайте зараз готуватися до моєї відставки. Але мені треба спочатку твоя допомога, пліз. Буся. Можемо поговорити тет-а-тет? Мені дуже треба, щоб ти мені допомогла, Афродіта. Я знаю, що тобі треба. Я би хотіла тобі допомогти. Але в мене час кінчається. Але відколи ти показала таку доброту і прийшла, я попрошу Ероса зробити його доступним для тебе після того, як це все кончиться. Немає такого, що я знаю, а він не знає. Він реально мій синочок, і дорогий друг, і любімчик. А це не буде трошки... Так собі. Він знає, що має бути зробленим. Ти реально хочеш померти?
I mean, Ти виглядаєш okay? готовою, і з тобою все нормально. Дякую, мені приємно чути, що моя посмішка досі виглядає переконливо. this is a lot, isn't it? Але хіба це не Is that a занадто? note of disapproval I hear? Це що, нотка disapproval, яку я чую? І ти з yes? Я і I disapproval. guess it is, yeah. It's hard to Мені support важко what you're підтримати doing. те, що ти будеш Is it your робити. intention to talk Це me твій out of намір this, поговорити then? про це зі Why would I мною? allow that? Чому я маю тобі це дозволити робити? Бо це не допомагає. You must know this isn't working. Як How багато many разів ти вже це times have you робила? done this? Has it gotten Що, any краще better? стало? Better. Краще. Я вже не пам'ятаю, що таке краще. Better feels like. I remember many things. Я пам'ятаю багато речей. Я remember пам'ятаю Virtue, heroism, героїзм, even кохання. love. Huh. All of it eclipsed by Все the це memories of pain. But tonight is not затьмарено about becoming спогадами better. про біль. It's about respite from the pain. Але час в неї And буде типу honoring респаун. The memory of what was. Go, enjoy the gathering, Grace. Насолоджуйся Tell me when you're ready to зібранням. begin. Давайте починати. Скажи, коли будеш готова. Я не знаю. От, до речі, Рілі, я би Афродіті допомогла. Я думаю, що в неї проблеми. Рілі, бо якщо це не допомагає, то в чому сенс цього ритуалу? Давай поговоримо з Вінес. Єс, давай поговоримо. I should apologize, Grace. Мені треба вибачитись, Saying Грейс. that I was chosen like I'm somehow more special. Я так не I really читаю. didn't Я не mean читаю, it що ти that way. особливо, не вийобуйся. I hope you can. I'm sorry. Розслабся. It looks like I'll be doing that a lot. Lady Aphrodite said I'm ready, but Афродіта сказала, know. що я готова, але я їбу. Так і я їбу. В тебе є сумніви? Ти не можеш бути до цього і готовою. Being God isn't something you can really be ready for. Думаю, що стати богинею – це не те, для чого ти можеш They. підготуватися. Ну, вони, you ти, are not не gods, боги. are you? Правда? Not really. Ну, не зовсім. think so? Ти так не думаєш? To me, you all just seem like people. Для мене ви всі виглядаєте Special як people, люди, sure, особливі люди, but yes, flawed і тис. and lost, Але у like вас the є rest свої of us. недоліки, як і у всіх нас. If I can Можу я ask, спитати, what does it feel like? як це відчувається після того, як це сталося? Ти Different? відчуваєш себе інакше? Я відчуваю, що в мене дохуїще проблем стало. Ні. Not really. I still felt like me. Я досі відчуваю, if що that's я what це you're я. asking. Якщо це те, You про що ти don't питаєш. remember anything Ти нічого не пам'ятаєш? about her? Про неї? Who she was? Ким вона була? She was just Вона просто зникла? gone? Yeah. Та да. Isn't that the point of all this? А хіба не в цьому I сенс just цього wanted to всього? be sure. Я просто хочу бути Sometimes it doesn't seem like впевненою. it could be real. Інколи здається, що це нереально. Тобі норм, Are да? you really okay with all this? You know what's gonna happen, Ти ж right? знаєш, що станеться, I правда? saw a lot Я of хочу people її in залякати crisis at the чогось. shelter. I knew something was wrong with Lady Aphrodite. Я знаю, що щось було не так з She's Афродітою. in so much pain, В ній Grace. стільки болю, Грейс. She won't let you see how much. Вона просто тобі не дає показати, скільки їй Eros called me болю. one night desperate. She wouldn't stop Ерос screaming. телефонував мені однієї ночі, She коли didn't він know був where she was. відчайдушний. Вона не переставала кричати, She's вона a good person, вона Grace. ахуєнна. A good soul. Супер-пупер. She deserves Вона mercy. заслуговує пощади. Ну, блін, якщо вона кричала, то ладно. Але це погано, це неправильно. Я не розумію, що це неправильно. Ну, я піду You тоді, probably коротше. need to get ready. I shouldn't keep you. No. This is Lady Aphrodite's big night, not Це mine. ніч Афродіти, а не моя It'll ніч. be yours later. Мені треба з кимось іншим про Won't це it? поговорити. Yeah. Yeah. I guess it will. Давай ще раз до Аполло підійдемо. Може, його відвідала якась геніальна думка. Back again. Ти повернулась, та да. Афродіта не I допомагає. don't think I'll have a chance to talk to Aphrodite.
Not before. Я не хочу говорити, поки You know. вона, ну, ти сам, Not ну, ти surprising. знаєш. Я не здивований. Surely Persephone must have realized that. Персефона, мабуть, сама це She's зрозуміла. never been to one of these Як? things. Вона ж ніколи на такі зустрічі не Anyway. приходить. В будь-якому разі. I'm not sure what I'd do now. Я не впевнена You have тепер, two що мені choices, робити. Grace. В тебе є два Either вибори. you do as she asks and sing her to her rest. At which point Venus won't have Aphrodite's memories yet. Or Помогти їй you померти і передати somehow convince her to remain сили with us Веніс, and hope she's чи grateful. переконати її And залишитись з doesn't нами. regret it. Or get angry at me for ruining her party. Do what you Я feel is думаю, right. що так і зроблю. It's a risk either way. Я думаю, що я так і зроблю. Ти бачився з Венес? Have you spoken with З Venus? Венерою. She seems really... Вона Nice, earnest, a непогана, genuinely good person. щиро хороша людина. Yeah, I suppose. Yes, I так думаю. It's not an accident. Це не Ever випадковість. since the war, Aphrodite has sought out the kindest, the most Афродіта innocent завжди souls to be her обирає successors. найдобрішу, She chooses them найневиннішу because she believes that over наслідувачку з усіх time, it можливих. might make her a better person. Вона вірить, що якщо вона обиратиме суперхорошу людину, то все буде краще і, можливо, наступного разу вийде. More resilient. I suppose that depends on your definition of strength, Grace. Коротше, просто кожного разу Афродіта вмирає, і вона приречує потім на цей же самий цикл нову людину. По факту ніхуя не міняється взагалі. То який в цьому сенс, Рілі? Все, будемо співати так, щоб Афродіта залишилася і нікуди не йшла. Тобі незручно, You don't виглядаєш так enjoy собі. these family gatherings, do Щось you? ти не кайфуєш. Are they family gatherings? А вони що, моя сім'я? Like the sort mortals have? You call each other sister and Ви називаєте brother одне and одного mother. сестрами, братами, мамами. Well, yes, Ну, but да, ну. And you've been together like 100 times longer than I lived with my family. І ви одне з одним All you're проводите missing is a drunk сотню uncle everyone років. has to apologize for. that would be Pan. І у вас Yes, всіх, I типа, feel є very чел, much який out of place. вибачається після того, як нап'ється. Ну да, типа, Пена можна назвати чолом, який напивається на якихось святах, а потім вибачається. Ну ладно, все тоді, навірно. А why is that? Why is that exactly? Wouldn't you feel more like you belonged after 1,000 years together? Хіба ти не Is your відчуваєш, що ви assumption that older сім'я? centuries bring great wisdom? Don't they? We get older. We have more to forget. We hold grudges longer, but wiser. No. Коротше, він не думає, що вони стають Not so мудрішими far. з часом. Він думає, що вони I якими should get були, back такими out і there. лишаються. Ладненько. Ну давайте ритуал. Я думаю, що я не буду підтримувати Афродіту в тому, щоб вона знову перероджувалася. I have tried so hard, Я пробувала, fought for so long, билась. but in the end, Але врешті I must bid you all я маю farewell знову once з вами again. всіма попрощатись. But before I go, До того, як я I would піду, like us all to remember я би хотіла, щоб ми всі запам'ятали пожертву, яка нас сюди всіх принесла, strange new world. в цей дивний новий світ. This time, Цього разу, it is with the help of our lovely muse. з допомогою нашої любимої, яка нас направлятиме. Да, блін, зараз я направлю. Зря позвали мене, народ. We let it happen. We waited far too long. We thought we shouldn't intervene. We were wrong. We were wrong. Я би хотіла якийсь реп. Since the beginning we were Входу не буде репа. We held court from up above. 'Twas the golden age of reason, and I the queen of love. But a plague of hate was spreading, and there were vultures standing by. Before we fell to our knees begging, we fell from the sky. We let them rise, we let it happen. We waited far too long. We thought we shouldn't intervene. We were wrong. Не знаю. We were wrong. We sought shelter from the shadows, but were soon ripped from the dark. Those mortal souls that ended us were jealous from the start. They hunted me for power to fuel their psychopathic cause. And once they fell before me and
worshipped all I was. They chased me down and threw me in a cage, held me prisoner for so long. I thought I'd win their hearts again. I was wrong. I was wrong. Я не розумію, що мені вибирати, бо я не розумію цієї історії. Попередні всі я більш-менш розуміла. А потім щось пішло не так, я реально не розумію. Ну, типу, я реально не розумію, що мені треба робити, щоб якось її з цього всього витягнути. Якщо я сфокус на її філінгс, то вона захоче далі себе прирікати на смерть. На тому, що вона це все переборола, сфокусуватися. Вона вижила. I see you have the power. It's a poisonous reward. My virtues only scorn me when I was once adored. Loved by every mortal, then ripped from paradise. No one suffered greater till he made his sacrifice. The man that I ignored saved me when I fell. Yes, the husband I abhorred rescued me from hell. I thought it was a joke when it was said to me. He struck a deal with our enemies' enemies. Мужик. Made a secret weapon so my captors let me go. Ну, реально мужик. He gave up his freedom, leaving just a memory. And this love I'll never know is what he gave to me. I gotta say that I'm amazed I held my tongue for so long. Not such a fan of this old plan, but who's to say that you're wrong? Now shoulda gotta erase a memory when there's no chance of changing history. This guy that sacrificed his life so you can live in his place. Wish he'd drop by, cause man, I'd die to see the look on his face. You try to hide from your Підспівують на фоні. reality, but then come back with regularity. And if you notice a disparity, then what's the meaning of his legacy? Who gives a damn about your suffering? Who wants to see you be yourself again? Who feels your pain in case you're wondering? You got the time, but it's the stuttering. Everybody wants to see you fall in love. Реально, всі хочуть, щоб вона знов заміж вийшла. А не вмирала. This is what we do now that morons moralize. They beat through their mouths, how could they sympathize? Please, just shut it. Pouring down from above, hate flooded into the drains. I feel nothing of love, only the fear of the chains. Over long Вона хоче в гроб лягти, а я їй не It's даю. not my blood inside these veins. Я їй не дам в гроб лягти. Only human remains calling forth. Everybody Knows my pain is insurmountable. Everybody Fights your attitude detestable. Everybody Wants to hold themselves accountable. Everybody Have you something more suggestible? Everybody wants to see you fall in love. Can't help myself, feels like I'm too involved. So you'll reawaken while this girl dissolves. Tell me, how would your husband choose to celebrate you? Would he do what you do? Have you thought that through? Everybody, Can feel the agony that's hidden there. everybody, Can see the shallow grave we're digging here. everybody, Should we endure? Should we interfere? everybody. Should I be part of this or disappear? Everybody wants to see you fall in love. Everybody, Who's gonna help me overcome the war? Everybody. Who's gonna be there when I'm on the floor? Everybody. Who's gonna cry when I walk out the
not gonna do this anymore. Everybody wants to see you, wants to see you fall in love again. Вроді я її додушила, що вона, типу, буде з Еросом мутити. Ну, мені так здається. Mother, is it true? Мамусь, це правда. You've chosen to Ти обрала. Live. Жити! Я обрала I have жити. chosen to live. Ну, блін, він взагалі happy, happy, happy. Ту-ту-ру-ту-ту-ту. Happy, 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 happy. I'm so sorry, Venus. Мені так I шкода, made you so Вінес. many promises, dearest. Я тобі стільки And всього I won't be able to keep понаобіцяла. them. І я не зможу їх дотриматись. All I ever wanted was for you to be happy. Все, що я хотіла для тебе, це бути If this is щасливою. your wish, Якщо це те, що ти I'll be with хочеш, you at every то я step. буду з тобою на кожному I as well. кроці. І я буду Always. завжди. I hope none of us regret this choice. Я in the сподіваюся, days що to ніхто come. з нас не пошкодує But про thank цей you. день. Коли настане день. Та нема за що. Я рада, що вийшла. Я думала, буде гірше. Я думаю, що це не гірше, я надіюсь. I really hope I didn't make things worse Я for you. надіюсь. If I did, If you did, it's not your fault, Grace. Якщо ти зробила все гірше, це не твоя I know how вина. the muse's power Я знаю, як works. працюють сили музи. Somewhere within me, Щось I wanted всередині this. мене реально I хотіло knew цього. it wasn't working. At least Я now знала, there's що a це не chance it спрацює. could get better. Так, в нас хоча б є Now then, шанс Grace. спробувати все виправити. You needed my help. No doubt все, Grace. regarding Calliope's death. Тепер я тобі допоможу. Have you any suspicions as to who Тебе might є be якісь responsible? підозри з приводу того, хто може бути відповідальним за це? Хтось? Я не знаю. У мене немає тірі. Я глупенька. Я не обирала шлях науки. Я обирала шлях сили, не розуму. Я думаю, що хтось в релікварі. Я не думаю, що медуза. Я думаю, що медуза жертва. Я думаю, що хтось в релікварі. Calliope was at the reliquary when she was attacked. Вона була в релікварі, But I коли only на know неї of three напали. people who were there. Я And знаю you're тільки sure 3 none of людей, які them там are були. responsible, Grace? I thought maybe Medusa, Я but I've думала, може, spoken to her медуза, але я and I говорила think з it's нею. someone else. Я думаю, що це хтось інший. Я думаю, що це Пен. Народ, я думаю, що це Calliope came Пен. to see us that night. Каліопа прийшла з She was нами побачитися agitated, цього frightened вечора. even. Вона But була she wouldn't наляканою, explain тривожною, She said she але вона had не a сказала plan. чого. Вона сказала, що в неї був план. Must have been the reliquary. Мабуть, це і була подорож її в релікварії. В реліквії, блядь! Що це був за план? Чому ніхто про це не згадував? Вона знала, що так буде. Що за план? Plan? A plan for what? What could she find at the reliquary Що that вона would help могла her? знайти Maybe she серед wanted a реліквій, що могло би їй Something to допомогти? defend herself Вона with. хотіла якусь зброю, щось, що могло її She захистити. intended to go to the reliquary. How on earth does she even get in? She used the key. The Як one вона Pan тебе gave her. потрапила? Через ключі, через ті, які їй дав Пен? Я ж When кажу, Пен Calliope собака. arrived, she dropped it. Then she laughed and said she'd better not lose it Коли because Каліопа прийшла, Pan вона won't give їх me another key to оборонила. the reliquary. I didn't know it was important. Спасибо. There's your help, Grace. Ну, от твоя I can't допомога, give you Грейс. any better. Come now, Так, mother. прочитайте ще раз, я не It's встигла time you прочитати. Покажіть Still ще раз remember. текст на весь екран, я не встигла прочитати. If I don't, I suppose you'll both gang up on me again. Very well. Блядь, я не встигла прочитати. Я думала, як перекладається слово «кі». Поки я дивилась на екран. So, did they have anything helpful? Там вони щось сказали, я прослухала. Скажіть ще раз. It make no sense. It seems so. I gave him every Походу. opportunity to tell me. He Я said дала he didn't know йому what happened to всі Calliope. можливості, щоб сказати. Він сказав, що Just він не знає, because що he gave сталося her з the Каліопою. key doesn't Через те, що necessarily він make дав that їй lie. ключ, не означає, що він Doesn't it? напиздів. Хіба? I thought you suspected him. Я думаю, що ти його What теж side are you підозрював. on? Навіть I'm на not чиєму on ти any боці, side. ні на чиєму. Я Trying to be objective. просто намагаюсь бути об'єктивним. Ти заїбеш. Я реально думаю, що You це all right, Пен. Grace? З тобою все нормально, Грейс? You seem troubled. Ти виглядаєш невпевненою. Я переймаюся. Я думаю про спогади Каліопи. Я думаю про спогади What you said Каліопи. earlier.
About Calliope's memories. Про те, що її coming спогади back. повинні до мене дійти. Wasn't how I wanted you to find out. Я не хотів, щоб це I'm sorry. було так, як ти про це дізнаєшся, If I мені might шкода. suggest, speak with Persephone about it when you get a chance. Поговори It might про be це з good for you. Персефоною, коли зможеш. You Тобі може think це she допомогти. could help? Ти думаєш, вона зможе допомогти? Persephone? Персефоні? Persephone Да, and I реально, have пішли до our problems, Persephone. but I can't deny she is insightful. Да, Персефоні вумна. She'll surprise you. Вона тебе здивує. Я не I might сумніваюся. do Не то, that. що ти, блін. Thanks. Та-да. Все, пока. Вставай з мого дивана. How are things with Persephone? Як справи з Is Персефоні? she helping as much as you thought? А тобі допомагає так, як ти й думала? В такій же самій кількості, як ти думала? А ти що, блін? А ти що, турбуєшся? worried? Тебе їбе? You brought me Ти to мене her. до неї притащив. All I mean to ask is Все, just що that хочу сказати. anything. Вона тобі щось, взагалі, About- казала з приводу? No. Never mind. Не None зважай. of my business. Це не моя справа. Please forget I asked. Забудь, що я питав. Give my regards to Persephone when you see her. Він себе такого дурачка клеє. От я би зараз почала співати, щоб його... Блін, він ще й в цих шльопках ходить. Боже. Добре, що я його не вибрала. Мені таке нещастя, Галіна. Always so dramatic. Аполло, він такий драматик. Well done, by the way. Ти молодець, You may be дякую. the very first person ever to talk sense into Aphrodite. Ти, можливо, єдина людина, яка нарешті вбила по ділу щось в голову Афродіти. Ой, ми п'ємо ще й. Ти тримаєш речі від мене схованими. Не жартуй. Don't joke about it. That was... Це було, It was a lot. A важко. lot that I didn't prepare you for. Я тебе до цього не готувала, That я too. знаю. Yeah. It's not something you can prepare Це не те, до for. чого ти можеш I підготуватись. thought this was the best way. Я думала, що так буде краще. Я не I remember the ображаюсь. last time I passed on my Я пам'ятаю Athena. останній раз, коли я продавала свій Ейдолон. 1952. В 1952-му. Я була одружена на... Well, so you'd call him a Ти можна gangster. називати його Or гангстером. a thug. Або Mean, більше як vicious little thug. крадіжником. Persephone saved me from him. Мене Tore his Персефона head врятувала clean від off. нього. But not before he fired a shotgun into her chest. Але не до того, як він My їй chest? прострілив груди. Whatever. Мої груди, неважливо. Боже, Персефоні, в тебе й смак, звісно. Це звучить так собі. Ти її пам'ятаєш? Do you remember who you were before? Ні, ти пам'ятаєш, ким I ти була still am раніше? her. Я досі Jessie, вона that і is. є. You can see why I switched names. I remember being disgusted I was ever that weak. Я пам'ятаю, що мені було Persephone погано від made того, me що я була strong. слабкою, а Персефоні But зробила it мене never really сильною. goes away. We all have our sordid history. В кожного з нас є своя personal історія, horrors, наші власні Building up like страхи. sediment around our souls. You can't let it bury you, Grace. Ти не You можеш are the дозволити only цьому себе one who похоронити. can keep your head afloat. Ти єдина, хто можеш тримати себе саму на плаву. Ти ахуєнна! You're incredible. You know that? Ти There's інкредібл. no need to be facetious, Grace. No, really. I am incredible. Походу буде, It's true. о, я інкредібл! That you recognize this. Це добре, що ти це побачила, розвиділа. Oh, you Ладно, я can't забираю take it комплімент. back, Ти не можеш Grace. забрати I would've комплімент thought назад, you'd Грейс. learned that by now. Ти вже мала це знати. Ну, буду співати, давайте. Якась похоронна музика. After centuries of cruel injustice, everybody working against me. Я з тобою буду подавати тобі патрони, Персефоні. Every idol but for one, Я буду. violent with apathy. Подружки. We couldn't reach a resolution, but you and I, I'm queen of the underworld. А я просто Грейся. You break. Я просто Грейся. Something seems familiar about you. Have we met some lifetime ago? Блін, і в неї ніс класний. Такий, типу, як горбик. Gods like me don't have too much to hope for. The rules
puzzle's been fixed throughout the ages. So I have forged a daring path. I would like to make some changes. You see, we can win a revolution, you and I, you and I. Давай! I'm queen of the underworld, and you grace you. You are a queen, you're old, you're dominion, and in my opinion, you're on the right track. It sounds like they heard you defied or Блін, я usurped охуєю, якщо б you. це It's Персефоні time вбила that you kick Каліопу. 'em right back. Типа, щоб всім помститись. You've got one big mouth on you, don't you? Yet it's me who's closing in. Може, це вона вбила реально? Ні, не може бути. I like that mouth on you, won't you? А якщо вона вбила, то я знаю. Overstayed your welcome. Time to go home. Ні. Get out of here, Grace. Блін, походу вона вбила Каліопу. Що ти думаєш, що вона вбила Каліопу? І вона хоче розбивати мене серце, через це вона мене не цілує. Йокали мене. Блін, я щось про це не подумала. Ну, мені все одно, якщо вона вбила, то я їй би помогла даже в цьому. Якби вона її не вбила, то ми б не зустрілись, типа. Що вже зробиш? Вже нічого не зробиш. Давайте ще раз до неї підемо. Типа, я не договорила. You've returned. Та-да, я рада. I've had Реально? time to do some thinking. Мені I треба may було have been too подумати. dismissive after Aphrodite's party. You no doubt Я have можу бути many трошки questions about зневажливою. the Я знаю, що в тебе idol багато and питань Calliope's memories. про Каліопу told me a і little про about спогади it. айдолів. He did say I Аполло should talk розказав to мені you, про це. Він though. сказав, що я повинна про це з Did he тобою now? поговорити. Він Is there сказав, anything you'd like to ти б ask? хотіла щось спитати? Та ні. А, ні, це дійсно цікаво. Ти часто вмирала? How many times have you Скільки ти died? разів вмирала? Can I ask that? We call it passing on. I've lost track of just how many times I've passed Багато, on my походу. idol on. Десятку. A dozen? It's happened less often in more recent eras. Це And the частіше one you told me стається в about, цьому the столітті. woman married to that gangster? She was the most recent? І ця жінка, яка I була don't think одружена на chastity is a гангстері, she. вона останньою That була? was me. Just as the one my husband blasted with a shotgun was also me. It was one of the few Ой-ой. times I wasn't able to prepare my successor. We were friends, yes, but I didn't know what Persephone was, and I had no idea what I'd just become. That must have been Походу, да. difficult. It was more difficult taking over my dead husband's territory. Women weren't often mobsters in those days. Ну, коротше, Персефоні молодець. Вона була гангстершою. Ти реально Were була you really a гангстершою? gangster? I've heard it said, but it sounds... Let me put it this way. Дивись. I felt as if I'd been blessed by a dying woman who saved me from a prison of my Я own відчувала, making. наче мене I didn't know богословили. what I was, Я не but знала, I was free. чим я була, але я I точно felt була more вільною. alive than I'd ever Я відчувала felt себе before живішою, and ніж strong коли-небудь enough я to себе toss an відчувала ox раніше. 10 feet. І я могла Did на I set все, out to все become a зробити, monster? що я хотіла. Not exactly. My husband's friends thought I'd murdered him, however. Друзі so думали, they що came я after вбила me. свого чоловіка. And one thing led to Тому вони another. прийшли за мною. Oh, Ну і що I see. зробиш? Ну прийшли, похуй. Athena found me just as my memories were starting to return. Афіна мене I знайшла, wasn't коли до permitted мене to почали continue doing повертатися something спогади. so noticeable, so I was carted off to Olympus. It's too bad, really. I was an excellent mobster. Хто такий мобстер? Я не можу думати ні тільки про те, що вона була посіпакою, але вона ж не може бути посіпакою. Мобстер. Ні, вона була бандиткою просто, ну, типа посіпакою. Ну, все, напевно. Чи буду я почувати себе інакше, якщо я When all змінюся? these memories start to return, will I Коли feel всі ці different? спогади повернуться. First you'll have dreams. Спочатку в Places тебе будуть you've never сни, been, місця, в people яких you've ти never ніколи не met. було, But люди, яких unlike ти ніколи with не normal зустрічала. dreams, these will linger.
Але на відміну Then від they will звичайних come while снів, you're ці awake. затримуються. Sudden flashes Потім ти or прокинешся, snippets of déjà vu. і в тебе будуть якісь спалахи Sometimes it will дежавю, seem so real, you'll і коли swear you're здаватиметься, hallucinating. що в тебе If there's anything галюцинації. difficult about the process is that it becomes hard to differentiate between your life and all these other lives you're now recalling. Коротше, просто It інколи does буде sound важко confusing. зв'язати всю Confusing цепочку and між often попередніми unpleasant. життями і тим, яким я As not зараз all the живу. memories will be fond ones. But that will pass in time. Все нормально, коротше, я зживуся. Ну, я піду, навірно. Чому ми говоримо? Will I still remember my own life? Ну, да! Ну, такі It's a lot питання, to навіть я consider. знаю на них відповіді. Assuming I'll even have time to worry about it, what with the trial coming. Скоро Either the буде trial суд. will end poorly, in which case all of this is moot, or it will end well. Я досі не And you знаю, will хто have вбив plenty of time Каліопу. to digest. Треба йти говорити з Thanks паном. for the update. I'm a realist, Grace. It's Я what I'm best реалістка. at. Now then, unless you've something else to ask. Та нема все. Та все, я хочу піти вже звідси. Розкажи про війну, що сталося з іншими музами. Що в тебе за угода між тобою і Аполло? What's the deal between you and Apollo? Що між тобою і The way Аполло? you two fight. Ви двоє собачились. I've told you how he and the other idols stood by and let me rot with Hades. Я тобі говорила про те, як інші айдол, і It seems він more personal than робив that. так, що я гнила, ну, типа, гнила, і There's про an мене old ніхто не saying турбувався. that no one escapes the underworld. But that's not true. I did. Once. Not long after Hades kidnapped me. I was homesick. And I missed my mother. Charon took pity on me and allowed me across the Styx. And after that, Grace, I waded through darkness itself to get out of there. Коротше, Hades ніхто не... chased after me relentlessly, but I evaded him, right up until I got to the very slopes of Olympus. And who do you suppose was the first idol I met? Не знаю. Uh-oh. Apollo Єбать. stood there. I cried out to him, begging him not to let Hades take me, and yet Конч Apollo єбаний. did as he has always done. Придурок, тому що. Absolutely. Коротше, ніхто не тікав з підземного світу, а вона втекла. And I knew then and there I could Случайно. never rely on my so-called І- family for anything. Вона попросила Again. першого айдола, якого вона зустріла по дорозі, як вона втекла з підземного світу, це був Аполло. І вона його благала, щоб він їй якось допоміг. А він їй, блядь, не допоміг взагалі ніяк. Він просто ніхуя не зробив. Ну, і потім Персефоні назад затащили в Underworld. Жесть. Скажи мені про війну. Що сталося з іншими What музами? happened to the other muses? You mentioned two others. Ти говорила, Were що they має ще дві lost бути. in the war? Вони загубилися під One час of them війни. was, though not like you think. The day we were to leave on the ship, Talia simply never showed Одна з up. них просто не прийшла. Do you know what happened to her? We never Ти знаєш, heard що з from нею her сталося? again. Ні. Apollo thrashed about in mourning, but Аполло Talia had been нив, fading away for years. що вона It пропала. wasn't a surprise to the rest of us. What about the other muse? А інша Кліо. муза Кліо Died long before. померла давним-давно. A victim at the hands of a mortal man. Від рук смертного When she no мужика. longer possessed the power to bedazzle him. Блядь, As I може understand it, Аполло he kept her вбив. in a cage as a pet until her eidolon shriveled up and perished. He was dead before she was. That's pretty Щось я dark. вже переживаю, може Аполло вбив. Yes, well, we come by our wariness of mortals honestly, Grace. Ладно, пока. No, not really. I'll see you later, Persephone. Я хочу розмотати цей клубочок. Фредді, Грейс Апартмент. О, це цей Ермес? Гермес. Hi, Grace. Привіт, Грейс, I can привіт. just call you Grace, right? Я ж можу назвати That's тебе my Грейс? name. Ну да, це моє ім'я, Where's мене так Freddy? звати. Де Фредді? She went out to get snacks. Вона пішла купити We were gonna watch вкусняшки. TV while Ми we дивились waited, телевізор, but, поки чекали, але Well, here you ну are. ось ти й прийшла. Ви мене шукали? Це дивно. Will there be an idol here every time I come home? Кожен раз тут буде айдол, коли я Walking повертатимусь into my додому. apartment, Просто uninvited. заходитиме Oh, I was те invited. Freddie без said I could запрошення. stay. О, мене I haven't touched запросили. anything, Фредді I swear. казала, що я можу Not прийти. really my point. Anyway, Він подружився з I Фредді? guess Athena wants to talk. Я думаю, Афіна хоче I can поговорити. zip us over to Olympus anytime if Я you're можу free. тебе перемістити на Олімп, якщо ти захочеш, в будь-який час. Це те, що ти робиш? So Це this твоя is what робота? you do?
Ferry people around? Ну, переносиш людей? Messengers, baby. Я бог смс-ок. Doorways, any kind of transition, really. The old Hermes said that the transition part made even more sense for me, which, you know, extra cool, right? Yeah, that's true. Ну, коротше, чел робота і I can робота. connect any two doorways Я можу anywhere, будь-які дві just like двері that. з'єднати. So it's super easy to Двоє take дверей. people wherever. I don't mind. У мене є вибір? То ти просто якийсь, ну, на побігушках You мальчик. say it's easy, but do you like? Тобі подобається these робити errands? твою роботу? Huh. Yeah, I never thought about it. Я ніколи про це не It's nice to думав. have a purpose. Це класно мати Athena мету. is super sweet, and she has a Афіна big, сонечко, important job. і вона має дуже Why wouldn't I важливу wanna help her роботу. out? You Як can't може be не this хотіти їй nice. допомогти? Are you for Ти не real? можеш бути таким хорошим, ти реальний? Well, the old Hermes used to say that a willingness to serve is more important than a willingness to be served. Да, я такий. Окей, то в мене що, Do I вибір have a є. choice about seeing Athena? Бачити Афіну чи не I'm бачити. not in the habit of being at anyone's beck and call. I mean, I guess you could say no. Я думаю, ти but I можеш сказати, wouldn't. що ти не хочеш, але я б на If твоєму Athena місці не wants говорив. something, she's gonna get it Якщо Афіна щось eventually. хоче, вона це все одно She had отримує that look in врешті. her eyes, like she really Вона wants to talk to you. реально хоче з тобою She could поговорити. always come here. Вона могла б сюди Everyone прийти, else does. якби і всі приходять, як і всі Athena інші. entered the mortal world? Афіна в And світ now she doesn't смертних. do that ever. Вона Can ніколи you цього не робить. Вона ніколи не залишає How does Олімпус? Athena manage never entering the mortal Як це вона world? ніколи не ходить в She смертний doesn't have світ? to, I guess. Їй не треба. Everyone brings her everything she needs. Всі приносять їй And все, that що вона creepy хоче. Oliver's, Apollo І says it's стрьомна her eyes сова. on the world. It's Аполло сказав, що вона everywhere. бачить, що її світ – це шлях в смертний світ. І вона просто Never дивиться. leaves the building? Отже, вона ніколи не залишає She'll ту go to the будівлю. reliquary and places like that. Вона інколи Just ходить в never where mortals реліквії, are. She wears a toga як і and всі calls смертні. cars iron Вона вдягає horses. тогу і викликає машину металевих коней. Лоу, Кек, то може Афіна вбила? Я не знаю, хто кого вбив, все, я здаюся. Пішли. I suppose there's no point in putting it off. Do your thing. Неси Take me мене to на Олімпус. Olympus. Okay. Oh, when you see Freddie, Коли tell her побачиш I'm Фредді, sorry I скажи couldn't stick їй, around що for the мені movie. шкода, що я не зміг залишитись на фільм. And mind if I say something? Можна я ще дещо скажу? Кажи. Sure. You've changed. Ти змінилась? I mean, Я маю на from the увазі. person I met when I first came here. Відколи я тебе останній раз бачив. You know. You got it together really quick. Thanks, I guess. Не підлизуйся. Пішли. Що мені ще скаже Афіна? Вибрати свою рису? Так я кікес. Я клевер? Ні, я клевер тоді. Якщо кікес, то клевер кікес. Do have a seat. Сідай. I prefer to stand. Я би Thanks. постояла. As you like. Як хочеш. You've certainly been busy, haven't you? Ти була дуже Everywhere зайнята, I правда? turn, there you are. Куди би не Including the подивилась. reliquary. Там ти з'являлася. I'm Навіть в uncertain how you got реліквіях. access, but even you must have realized it's off limits. Навіть ти знаєш, Particularly for повинна your розуміти, mortal що є friend. обмеженість і ліміти. Ой, блінич. Я можу довести свою невинність. Am I not supposed to be proving my innocence? Хіба я не You повинна prefer I була did доводити nothing? свою I невинність? prefer you didn't break any other rules Я би in the хотіла, щоб ти meantime. ніякі Such правила не as? порушувала Do в you have цей a list час. I can read, В or тебе do you є just якийсь листочок, make на якому я them up можу as you go? прочитати правила, чи типа? You think our judgment Ти was думаєш, що rash? наше рішення було поспішним? It was. Ну да, було і що. In truth, По правді I worried кажучи, that giving you time, я переймалась, letting us що даючи all get тобі to know час, you, would даючи нам можливість тебе пізнати make it harder більше, in the end. це все просто більше I ускладнить am в sorry, результаті You вихід may not believe it, цієї справи. but I care. Я deeply. розумію. Ти I не care віриш, about але what мені не happens to похуй. you Мені глибоко and не to похуй, all що the сталося з тобою і стається зі всіма айдолами. Тобі похуй взагалі, абсолютно. You І care. думаю, що це Афіна About me. вбила. That's a laugh. Ти You sit турбуєшся up про here in your мене. tower Це and хі-хі-ха-ха. Whatever humanity you might have once had, whatever Вся wisdom, людяність, яка в тобі it's була. eroded away to nothing. Це ні що і ні The про only що. thing you care about is making sure it doesn't all Єдине, що тебе shatter. хвилює. Not on your watch. Ну, щоб вона, її місце не похитнулося. Zeus was the first to leave. Зевс був перший, King of the хто gods. сібався.
король We don't богів. even know what became of him. Vanished. Він просто зник. Poseidon was next. Walked Посейдон out був into the seas, наступним. never to be heard from again. Пішов купатися і не повернувся. Betrayed us. Арес нас зрадив. Hephaestus saved us. Гефестус врятував. Hades Аїда was murdered, вбили. and by one of our own. The Один з list наших goes вбив. on. І так далі ось продовжуватись може. І що? І ти вирішила мене туди додати? So you add to it. I show up and you kill me off Я because показалася, you і ти can't вирішила be мене too вбити, бо ти не careful. можеш бути безтурботною. Ми Are dying, вмираємо, Grace. Грейс. I don't mean diminishing or drifting apart. Ми не відправляємось I mean, чи не Our зменшуємось. immortality Я is маю на disappearing. увазі, що наша безсмертність soon now. зникає. The idols І will be no скоро more. айдолів, скоро We are айдолів не a legacy буде. that spans millennia, dating back to the very Нас dawn of спадщина humankind. займає 300 тисяч років. So yes, I care. Тому так мені не I will похуй. do anything and everything in my power to Я роблю avoid все, that щоб fate, уникнути цієї ж even долі. if it appears unfair. Навіть якщо це буде виглядати нечесно. Я могла тобі допомогти. Yeah, it's too bad. I've been an idol for 5 minutes. Я and була I've been айдолкою out there 5 solving хвилин. problems you've all wrestled with for Я how краще long тебе now? проблеми вирішую. I could have helped you, Я могла Athena. тобі допомогти, I could have Афіна. helped all of you. Всім вам. But you don't see that, Але do ти you? цього не бачиш. You're so busy holding Ти on to занадто what you have. зайнята, тримаючись за те, що в тебе є. Can't see what you're throwing away. І ти не бачиш те, що ти відкидуєш. I know we've put a great deal on your shoulders, Grace. Я знаю, що ми I на do. тебе, на твої плечі All I велику called справу you here to поклали. ask is that you please Все, що я not make my прошу, job more difficult than не it already ускладнювати is. мені мою роботу. If you have any other Якщо в questions тебе or ще є якісь concerns, питання now's чи the time to bring them up. занепокоєність, можеш питати щас. В кого доступ до реліквій? Who has access to the reliquary? Is it anyone with В a когось є key? ключ. Or Doesn't matter, you gained Це важливо. access, so В clearly тебе it був is not доступ. difficult to get. Отже, це не так важко Speaking туди of which, дістатися. I don't suppose you'll tell me who gave you that key. Я думаю, ти не розкажеш, хто дав тобі ключ. Не кажу. Ти жартуєш. gave it to me. Athena, Афіна, I had that key all в мене along. весь цей час You був ключ. what? It's just like you thought. I used it to Я attack Calliope атакувала that night. Каліопу цієї Then ночі. I brought her back Потім home принесла to її назад finish her додому, off. щоб її прикінчити. A mortal with a plan, baby. Stole my План land to звичайної godhood. Watch смертної. me roar. That's not funny, Grace. Це не смішно, What's Грейс. funny is that you thought I'd tell you without getting anything in return. Смішно це те, що ти думаєш, я тобі скажу правду, нічого не давши мені у відповідь. Давай про Пена What do you know поговоримо. of Pan? Pan? That's not a name I expected to hear. Це не ім'я, яке я Been sniffing очікувала around you, has почути. he? I have some suspicions. мене є and підозра. I'm curious to hear your thoughts. Мені цікаво Pan почути твою lurks at думку. the edges because he likes it there, seeking out whatever Він на горі profit he сидить thinks в he can get куточку, away бо йому with. нравиться. Avoid him, Любить dear, дивитися or з he'll висоти stick to на you низ like на gum to все, the що bottom of your відбувається. shoe. Пен вбивця? Okay, so you don't like Pan much. Тобі Пен не get подобається, я But зрозуміла. do you think he could kill someone? Як думаєш, We've міг all когось killed, вбити? my dear. I was once a warrior queen, feared Ми by всі когось mortals and вбивали. gods Я alike. була воїтелькою. Another idol, I mean. Я маю на увазі іншого Is that where айдола. your investigation has led you? Це те, куди To привело тебе Пен? твоє розслідження до Пена? Да. Мені щось не вистачає Sort чогось. of, but I feel like I'm missing Мені чогось не something important. вистачає! Maybe the goddess of wisdom. Може, could богиня help me мудрості out? мені It would допоможе. be helpful to know what Calliope was doing at the reliquary, but she's not available to ask. Not until you regain her memories, at least. Мені треба якось Why not відновити Put спогади. off the trial until then. Давайте Seems like відкладемо a good суд, way to поки я не solve all відновлю this. спогади, реально. Yeah? And trust what you decide to share. І довіритись тому, I think чим ти not. вирішиш сама поділитися, я думаю, що це не варік. Ладно, давай поговоримо про All Медузу. right, let's talk about Medusa. Met her, have you? Ти її зустріла? Та-да. Ти можеш її Is it розклясти? true you can't remove her curse? Or is she just too useful? Чи вона занадто I wish корисна I для could тебе? remove the Я би curse. хотіла зняти з неї I'm afraid прокляття. that Athena who bestowed it, Але я думаю, що Афіна, яка is long наділила gone. його, надала she was його, вона давно prideful, that з'їбалась. Athena. As prideful as she was powerful, I'm ashamed to say. The current Athena is responsible for everything she's done. I am well aware, Grace. What is it that you would have me do Коротше, не exactly? хоче. Перестань її використовувати. How about you stop treating her like a servant? Да, вона тобі не Maybe служанка. Send her somewhere she won't be tempted all the time. Да. Oh, well, if you happen to hear of a diet camp for man-eating monsters, by all means, do let me know.
Now, if there isn't anything else, Ні. Все, пока. I guess I'll get back to my investigation. I am rooting for you, Grace. Вона за мене If there's голосує. another way to resolve Спасибо. this, any way at all, I will take it. Давай. Will you? Я не Really? знаю, що робити. Куди мені йти? До Good кого luck. мені йти? Чиї пороги мені Feel free to take a оббивати? cookie on your way out. Кукі візьми. Не хочу я твої кукі. Блін, кукі. Сама їж свої кукі. І що робить? Я думаю, блін, я не знаю, все, я не знаю, хто це. Don't take it personally, Grace. Не приймай Athena's це first особисто. instinct is to follow the rules when everything's Перший get rough. інстинкт Афіни As if she believes that слідувати if the правилам. idols don't blindly follow every rule to the letter, will dissolve into utter chaos. Якщо не буде порядку, буде хаос. Is she right? З нею все нормально? Ти думаєш, вона має рацію? Думаю, що да. Вона намагається. Мені не треба її лекції. Що, айдоли реально Do you think вмирають? she's telling the truth? Ти думаєш, вона правду About the каже? idols dying Що out? айдоли вмирають? I'm not sure. Не знаю. If it is true, why hasn't she told the rest of the chorus? Якщо це правда, чого вона іншим like she doesn't в хорусі trust не you. розповіла? Well, the feeling is mutual. At any rate, I'm afraid we're going to have to disappoint her І again. думаю, нам треба буде знову її Uh-oh. розчарувати. What now? Що цього разу? You need to go back to the reliquary, Grace. Треба йти назад в реліквії. Давайте. Я знаю, я закладаюся, що ти знаєш You чому. know, Athena said something to Знаєш, me. Афіна мені дещо That it'd сказала. be nice to know what Calliope was doing there in the first Що place. було б хорошо знати, And чого she's Каліопа туди correct. прийшла. It's the only piece Вона of має the puzzle рацію. we're missing. Це шматочок пазлу, який нам не plan. вистачає. В Каліопи був план, але який If she план? left clues behind, Якщо вона wouldn't залишила Hecate якісь have found докази, them already? хіба Геката That's a їх really не good знайшла? question. Це хороше Can't ask питання. Calliope what her Ми не plan можемо was. питати про Каліопу, який в неї But був you план. might be able to Але remember ти what можеш she was згадати, doing чому вона туди пішла. Memories? But I Да, thought... згадай, That it will пожалуйста. take years, yes. But Це if займе you go роки, somewhere important to Calliope, але якщо ти підеш or кудись touch в важливе something місце, special to her, або you'll get кудись в особливе flashes, місце, яке було feelings. важливим для Do you Каліопи. want Grace І може to там go будуть to the якісь reliquary флешбеки so про she її can have спогади. déjà vu? Може якесь I'm відчуття willing to дежавю. wager the place Calliope met her fate has left its mark in Grace's psyche. І може тоді ми We розгадаємо have only to загадку. uncover it. Ну давай. Як дістатись? Last time Freddie and I В were there, релікварі. Hecate wouldn't let us into the reliquary. Not without Athena's Геката permission. сказала, що не дасть нам туди I'm certainly зайти not без suggesting дозволу we ask Афіни. Athena for permission. Then you mean... Ми не будемо питати A в week Афіни ago, I would дозволу. have said breaking into the reliquary Ну дивись, was тиждень назад я би impossible. сказала, що Yet it appears попасти в Hecate реліквії can це be неможливо. surprised. Але If her book виявляється, що says Геката може принести декілька Let's hope сюрпризів. the book says that again, I guess. Unless you've some other plan. I'm all ears, as they say. Так що робити? Так, в релікварії є повітряна тривога. Ти впевнена, що це спрацює? Ладно, давайте зробимо. Right then. Back to the reliquary. Пиши в it is. релікварі. Any idea how you want to do this, Grace? 'Cause Є I'm якісь game ідеї, to як help. це зробити? Cool. I'm sure we can figure something Ми out. розберемося. I can't go in with you. Я не можу, Hecate блін, would піти з sense me right тобою. away. Мене Геката I почує, will, however, stay внюхає. close by. А я буду If поруч. anything happens, Якщо I'll щось come. станеться, я прийду. Hecate won't stop me. The Геката мене Minotaur не won't stop зупинить. me. Мінотавр мене не зупинить. will. Нічого не зупинить. Та на тому дякую. Тобі не байдуже? Gosh, it almost seems like you care. Можна подумати, що тобі не байдуже. Can we just get on with this already? Ми можемо просто рухатись вже. Та можемо. Пока. Пока, Персефоні, пока. Пока, Персефоні. Нам треба закруглятися, до речі. Але я би хотіла, може, дограти і зробити просто... Все одно ніхто це відео не буде дивитися. І тому я думаю, може просто зробити це надовше, до кінця вже допройти. Фредді відволіче Гекату, бути чесною з Гекатою, залізти через чорний вхід. Я змія. Давайте через чорний хід. Wait, are you sure this is right? Ти впевнена, що це правильно? Що це правильні двері? Supposed to know? Ти в мене питаєш, наче я маю Feels знати. like we're back outside again. Maybe that was some kind of portal or... Може, тут буде якийсь портал чи щось таке. Блін, дівчата, ми загубимося. Ми вже загубились, Right походу. where we're supposed to be. Це занадто легко, треба бути обережними. Це дуже гарно. This place, it's amazing. Це місце Is this всередині all якоїсь inside the вежі. tower? Як це взагалі How can that можливо? Says the last of the muses, standing in the demi-plane, probably created by the goddess of witchcraft.
How do we avoid getting lost? It's like Як нам не загубитись? Це виглядає як Oh, лабіринт. it is a labyrinth. О, but це I've і never є had any trouble лабіринт. finding my way around. Мінотавр. Hey, easy. Whoa, whoa, whoa. Easy, Right, no easy, need to easy freak peasy. out. I'm a guardian, Не сходьте з sure, ума. but I'm not a monster. Я просто охоронець, я не монстр. Yeah, you know you're not supposed to be in here, right? Ви знаєте, що ви не повинні тут бути, правда? I have permission збрехати. didn't Hecate tell you? Хіба тобі Геката не сказала? Вона дала нам Kate дозвіл. said that. Кейт це сказала? Then why are you using the Тоді back чому ви way? використовуєте задній вхід? Ми Wanted to see просто where it хотіли would lead. подивитися, куди він веде. You mentioned it last time, so we just Так! had to check Просто it ми out. мали це перевірити, бо ти згадав його минулого разу. Пішли з нами, якщо хочеш. Щоб переконатися, що ми нічого не будемо трогати. Пішли, пішли, пішли. No, I need to bring you Я back to маю Kate. притащити I'm вас до so Кейт. sorry. Мені шкода, мені дуже шкода. Не побігли. Oh, no. О, no! Come back! Come No, no. Ой, Все, come back! давайте співати. Давайте співати, умоляю. Okay. I don't hear anything. Я нічого не чую. Я думаю, я жива. Freddy's okay. І сподіваюся, що Фредді жива. Їй краще бути живою. First things first. How do I do Спершу, this? як мені це зробити? Where do I even З чого start? почати? Треба до чогось доторкнутися. Але йо, якщо я доторкнуся, то спрацює аларм. Calliope must have been here. Калапі була тут. She could have stood in this very spot. Вона могла стояти Maybe if I саме на just цьому місці. focus. Мені треба просто сфокусуватися. Єс. Yeah, it's weird. Like, Це так I've дивно. definitely been here before. Я точно була тут раніше. Ладно, наступного разу. Яйце, інструмент, маска, трідент. Це, походу, тризуб, яблуко, гілочка, якийсь манускрипт і статуя. Мені це все треба буде потрогати, обов'язково. Мені здається, воно мені щось трошки нагадує, коли я грала в Hades. Ну так, коли я грала в Hades, мені здається, я щось схоже бачу. Ну, тризуб точно був в Hades. Ладно, next time. І зеркало точно було. Ладно, next time, не сьогодні. Я думала, що я сьогодні допройду. Я не допройду сьогодні. Все, забули, проїхали, пока. Ну, блін, ну да, пока. Ну, я думаю, що наступного разу точно допройду, бо це вже виходить 5. Ну да, по ідеї повинен бути кінець. Ну, добренько, все, давайте прощатися. Я не розумію. Окей, ваші ставки. Хто ви думаєте, що все-таки вбив Каліопу? Бо я не знаю. Я думаю, що наступного разу, я навіть якщо це займатиме 1,5 години, все одно допройду до кінця. Але я не уявляю, хто вбив Каліопу. Пена не дожати, але він дав їй ключ. Я не хочу вірити, що це Персефоні, але я боюся, що це може бути Персефоні. Але й в Аполлона можуть бути мотиви, тому що він, ну, такий собака трошки, звісно. І, може, і Афіна її вбила, я реально не знаю. Все, я не знаю, я здаюсь. Я не знаю, хто. Я думаю, що Пен. Ладно, все хорошо, я думаю, що Пен. Добре, я ставлю, що Пен. А ви? Усім дякую за перегляд, за лайки, коментарі, спонсорам за підтримку. До зустрічі.